політики, ні посадовці, ні осередки самоорганізації людей. Лише громадські діячі, профспілки. У лютому склад громадської ради Борисполя зміниться. Однак щодо корінно говорити рано. Адже членам діючої ради треба провести установчі збори. Нагадаємо, громадська рада – це інститут посередництва між виконавчою владою та людьми. Жодне питання, що розглядає міськвиконком, не проходить на сесію міської ради без погодження його з радою громадською. Напередодні рада провела засідання. Перше питання порядку денного – підсумки року, що минає. Голова Ганна Михайлюк каже, 2010-й для громадської ради плідним. Члени органу розглянули 19 питань. Зокрема, роботу комунальних служб, стандарти доброго врядування. Опікувались відпочинком дітей, соціальними проектами. Погоджували двохмісячник благоустрою, передачу гуртожитків, а також шукали шляхи боротьби з цукровим діабетом. Мені подобається те, що реально всі засідання громадської ради, які були проведені, і рішення нашої громадської ради знайшли своє далі, як би сказати, продовження ці рішення в роботі сесії міської ради, у постановах виконавчого комітету. Тобто, як до дорадчого органу, до нас прислуховується міська рада. І оці принципи доброго, ведення влади, як принцип прозорості, відкритості, я думаю, що якраз громадська рада це і втілює. Крім того, представники ради заслухали плани виконавчого комітету на 2011 рік. Керуюча справами виконкому Людмила Передерей тезово озвучила план, що міститься більш ніж на 100 сторінках. На даний момент мені не відомо жодної міської ради, виконавчого комітету, який дійсно планує так свою роботу. Не захід раді заходу, не захід раді масовості і для того, щоб щось особливо популяризувати, а з метою досягнення конкретних цілей, які дають можливість створити наше місто квітучим, комфортним для проживання, щоб дійсно надавалися якісні послуги комунальними службами і всіми тим установами, які потрібні для життєдіяльності наших людей. Можливо, вони не коректні іноді цілі. Я про це зразу визнаю. Тому прошу допомоги. Тепер громадська рада має визначитись з пріоритетними завданнями для органу на наступний рік. План виконкому погодили. А ось найбурхливішим було обговорення питань про кабмінівську постанову щодо громадських рад. Заступник міського голови Людмила Пасенко її озвучила та пояснила. Тепер хто має право входити до складу громадської ради? Отут у нас дійсно буде серйозне перепрофілювання, і зараз у нас тут появляться і в цій аудиторії люди, які скажуть, а як же ми, але ми, на жаль, не можемо зараз впливати на нове законодавство, новоприйняте. Там просто написано, що має право бути членом кожна громадська організація. Там немає такого пункту, що має право громадська організація зареєстрована більше 2 років. Там просто в переліку документів, які треба буде. Настільки зміниться склад громадської ради, каже Людмила Пасенко, прогнозувати рано. Адже громадських організацій і фондів у місті більше 100. А те, що постанова забороняє політикам або осередкам самоорганізації бути в громадській раді, не значить, що ці люди не зможуть впливати на життя міста. Найактивніші громадяни, вони вже прийшли до влади через політичні партії. Так, і сьогодні мають можливість дійсно приймати рішення, які стосуються вирішення питань місцевого значення. Тобто це наші депутати. Немає жодного активіста, як кажуть, який або є партійним, або є безпартійним, але він дійсно проявив себе в період передвиборної агітації і до того, що громада висловила йому довіру і обрала його депутатом міської ради. А з приводу роботи органів самоорганізації населення, так, тоді інше законодавство, дійсно, це є представницькі органи влади. Вони не є дорадчий орган виконавчого комітету, а вони вже є міні-влада на місцях. Робота громадської ради до лютого буде в основному навколо її укомплектування. На засіданні вибрали робочу групу з 7 чоловік, що займатиметься підготовкою до установчих зборів. А у новому складі дорадчий орган почне працювати з 11 лютого наступного року. Аліна Гузігор-Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».